за сьогоднішній день, за наше життя. Саме головне – за наше спасіння. Щоб Бог дав нам те, що другі не мають, як співали псалом. Бог дав нам життя, спасіння і Духа Святого в залог на життя вічну. Слава нашому Богові! Хочеться хвалитися тільки Богом, нічим другим. Ніколи я цих милостів не достойна, що Бог совершив зо мною в житті моєї. Я росла в селі сиротою, з мамою вдвох, нас троє діток було, і я заболіла. Мені прийшлося довго по больницях лежати. І вже побачили, що з мене нічого не буде, врачі. І сказали, ми тебе сьогодні відвеземо додому, щоб ти віддихнула від больниці. Але я добре розуміла, що хотіли, як то кажуть, мене позбутися там. Вони надавали вколи, винесли, положили на носілки, винесли в скору помощ, поставили і сказали шофьори скорої помощі. Я це пам'ятаю. Одвези її в село Бухарів, але коли будеш везти, постарайся скоріше. А зараз ми вколи надавали, ти должен її довести додому живих, тільки скоро вези. Я ще це пам'ятаю. Але як привезли мене додому, що зі мною вдома було, то мені сусіди вже розказали, що коли скора помощ остановилася, вони вийшли зі своїх хатів, подивилися і думали, що я вмерла. Вони взяли ці носілки і несуть до хати. Мамочка подивилася і каже, дочко моя, я в своїй старості вже дала помочі від тебе, але я бачу, що мені помочі від тебе ніколи не ждать. Занесли в хату, мене поставили, і цей шофьор, медсестра, яка супроводжувала, взяли ці носілки і скоро пішли з хати. Мама впала на коліна біля постелі моєї і тільки плакала і молилась перед Богом. І хто в хаті був, всі плакали. Мене скоро посітили друзі, які посітили в лікарні, і їм сказали, що мене повезли додому в тяжкому состоянні. І вони приїхали в село, зайшли в хату, бачили всіх плачущими і думали, що я вже вийшла із житті. Але стали, постояли, подивилися і сказали, вони мені потім все розказали. Ми поняли, що ти ще жива. І вони стали всі молитися. І коли вони молилися, я прийшла в себе. Але говорити я не могла. Я все чула, все розуміла, а не могла говорити. І я чую, як вони говорять між собою. Треба комусь тут в хаті остатися, бо вона вже буде умирати. Її треба одіти як покойника, а мамі помогти готувати обід на похорони. І я чую, що мене вже будуть хоронити у моїх молодих літах. Вони поїхали по домах, і пару сестер осталось у домі моєму, а остальні поїхали і порозказували, що буде Женя вмирати, єсть і не вмерла, поки ми приїхали додому. І вечором приїхала до мене повна грузова машина, скільки вмістилося братів і сестер. Зайшли в хату, подивилися, і один брат-служитель підійшов і каже, «Женя, ми бачимо, що ти вже будеш умирати. Благослови нас, остаючих, бо ти вже будеш житель неба, а ми не знаємо, що нас ожидає. Благослови нас. Молодь дорога, співали такий псалом, ми не знаємо, що буде взавтра. Ми точно не знаємо, що буде взавтра, але наше определення є від Бога. Сьогодні і назавтра. А я через усіх сил шепотом сказала, не можу говорити. І Бог Духом Святим говорить і каже, «Доч моя, говори і все говори, ібо от нині підкріпляю внутрішність твою». І я в той час не говорить, а одразу сповнившись Духа Святого і стала крепко Духом співати. Слава нашому Богові! Стали
всі на коліна і молитися. Як стали молитися, а Бог через другого сусіда каже до мене: «Дочь моя, і не отойдеш, поки не увидиш моєї слави здесь на землі своїми глазами». Я сказала: «Господі, віру, але не понімаю». А з того времени я вже могла молитися, говорити, хоч слабеньким голосом, але вже могла говорити. Мене посіщали неоднократно, на другий день мене посітили, а Бог Духом Святим через пророка каже до мене: «Ти удивляєшся, чого тебе так скоро виписали з больниці додому, бо провірили тебе щательно-щательно. Дух Святий з повторенням повторяв. І нічого не знайшли в тебе для жизни. Но я той Христос, котрий постраждав за тебе. Я той самий Христос, умолив Отця моєго, щоб оставив тебе в живих. І я той самий Христос, во власті пустить кров у засохлі жили твої. Слава нашому Богові!» Врачі сказали шахьору: «Скоро вези, щоб по дорозі не умерла». А Бог Духом Святим через пророка каже: «Не умреш». А Бог Духом Святим через пророка каже: «Я во власті пустить кров у засохлі жили твої». Я знала, що тільки тіло сохче було, а Бог Духом Святим сказав, що і жили всохши. Продовжала, лежала, готувалась тільки до переходу. З того часу тоді Бог підкріпив мене. Я могла співати, молитися. І я більше всього співала похоронні псалми. Для мене другого утішення не було, як похоронний псалом «Скоро встреча со Христом». І я радію, і я представляю небо собі, я представляю, як співає псалом, ангели в білих одежах мене там стрінуть. А коли мене Бог ізцілив, то мене другі встрічали жорстокою питкостю. Неоднократно прийшлося плакати, прийшлося десь у кущах посидіти. Неоднократно прийшлося перенести багато угрози у житті своєї. Не говори, що тебе Бог ізцілив. Откажися. Откажися. Скажи, що тебе врачі вилікували. Кажу: «Я не можу такого сказати». В присутності їх сиділи мужчини, я не знаю, хто вони. Ну, тільки лікарів я двох знала, бо вони там сиділи. І вони кажуть: «Скажи, що тобі лікарі помогли». А я так подивилася на їх і кажу: «Ви знаєте, якою ви мене виписали додому? Ви сказали шахьору скорої помощі, що вези скоро, щоб по дорозі не вмерла. А той Бог, у котрого я вірю, той Бог, у котрого ми всі віримо, молодь дорога, я вірю, що ви всі тутечка віруючі. Але Бог каже Духом Святим: я бачу твоє хождєння предо мною. Я бачу твою жизнь, як ти живеш. Молодь дорога, Бог бачив нас вчора, сьогодні і знає завтрашнє будуще наше, наші плани. Задумаймось і думаймо, що Бог бачить наші хождіння, і Бог бачить життя нашу, перед ним нічого не скрите». Коли мене Бог ізцілив, і я кажу: «Господі, ти мене уздоровив, і невже ні ти допустиш, що ті, що угрожаючи, вони заберуть у мене життя?» А Бог каже: «Не бійся, бо я з тобою, я тебе не оставлю». Молодь дорога, як добре, як Бог з нами говорить, як ми говоримо з Богом. Провіримо себе, чи ми говоримо про Бога, чи ми говоримо з Богом. Як лучше?
Дуже добре, коли ми говоримо з Богом. І коли мене угрожали, посадили мене за стіл, а коло стола сіло 6 чоловік. І кажуть, на розписку і напиши, що ти не будеш про Бога говорити. Собі ходи на собрання, собі віруй і мовчи. Ми тобі в центрі города дамо саму лучшу квартиру. Ми тобі дамо саму лучшу обстановку в квартиру. Ми тобі дамо машину саму лучшу, яку захочеш. Візьмеш, каже, свою маму і поживеш у городі. Віддихнеш, ти в колгоспі так тяжко робила. Ти согласна? Кажу, ні, не согласна. А чого ти не хочеш? Кажу, я не хочу. А вони кажуть, ти добре проживеш, ти не розумієш житті, ти в тому колгоспі що бачила, ти не розумієш. Я так подивилася, серце застукало, думаю, що будуть зараз робити? А я мовчу. Вони кажуть, ти чуєш? Кажу, чую. Ти знаєш, що тебе жде, як ти не хочеш? Кажу, знаю. А вони кажуть, то скажи нам. А я сказала, мене жде небо. Як я сказала, що мене жде небо, я думала, що вони мені руки одервуть, голову одервуть, що мене в гроб не зберуть. Кажу, я не хочу нічого. Я пролежала в такій постелі. Я ні на що не проміняю Бога. Вони мене так шарпали. Кидали один до другого. На моєму тілі можна було посчитати, скільки рук взяли мене так за руки, за плечі, за груди. Їхні пальці сині оставались на моєму тілі. Їх можна посчитати. Мене сльози хай не перестануть текти і благодарить Бога за всі милості. Врачі сказали, скоро вези, щоб не вмерла. А Бог сказав Духом Святим, я во власті пустить кров у засохлі жили твої. А Бог Духом Святим сказав, я бачу хождення твої, я бачу жизнь твою кожного із нас. Я не скажу, я не похвалюсь перед Богом, що я дуже така ідеальна, що я така добра. Ні. Я кажу, Боже, я не знаю, за що любиш ти мене, що ти за мене пішов на Голгофу. Я не знаю, чого ти, Господи, сьогодні мені все говориш. І коли вони відпустили вже додому, тоді подумай. Дали 5 днів строку і сказали, подумай. А Бог Духом Святим каже, настало время оставить приділи ети до матері твоєї і в'їхать в далекі края. Я заплакала, кажу, Господі, да буде воля твоя, як скажеш. І Бог сказав адрес. Аж в Киргизію, город Хрунзе. Там прийшлося 2 роки пожити. 2 роки жила то там, то там. Як Бог її зцілив, сусідка, яка в хаті була, каже, я думала, що вже все село буде віруюче. Но дуже мало, тільки 11 душ покаялись за времені, а потім більше. Не покаялось все село. І ще потім вияснилось, одному дали не знаю скільки грошей, щоб забрав життя моє безіслідно, і він согласився. А Бог сказав Духом Святим, Бог говорить, дочь моя, настало время оставить ети приділи і до матері твоєї, і в'їхать в далекі края. І я поїхала з одною сестрою. Хоч браття тоді договорилися,
що в понеділок, спитали у мене, то коли туди поїдемо? Взяли карту, дивляться, і я дивлюсь, хоч нічого не понімала. А потім вже адрес переписали, а я кажу, і мені дайте адрес. А чого, то я не знаю. Дали і мені той адрес, і браття кажуть, то коли приїхати, щоб тебе завезти вже туди? Теж треба було скрито. А я так подумала, кажу, в понеділок. Кажуть, добре. Але, кажу, сьогодні завезіть мене додому, я побуду з мамочкою. Мене привезли вночі додому. Мама дуже зраділа. Ми бесідували з мамою, після вже, кажу, мамочко, лягайте. І ти будеш лягати? Кажу, буду. Лягли ми. Я не могла заснути. Мамочці нічого не сказала, щоб вона не плакала преждівременно. І чую вранці в 7 годин, зима, хтось стукає в двері. Бог прислав сосуда і стукає в двері. Я кажу, мамочко, ви очините двері, а я вискочу на двір і буду втікати. І не думала куди, і не думала, роздягана, боса, сніг на дворі, мала втікати. Що людина може все віддати за життя? І мама вийшла, каже, хто там так рано, чого хоче? Ця сестричка Марія Шепитько обізвалася. Я кажу, о, мамо, я знаю цю сестру, очиняйте. Мама очинили двері, вона вийшла і каже, що тут у вас, що мене Бог прислав до вас? Моє серце ще більше забилось тривогою. Кажу, помолимося, а потім будемо говорити. Ми помолилися, а Бог Духом Святим каже, дочь моя, не делай этого, що ти замислила зробити. А що я задумала? А я думаю, в неділю буде вспомин смерті. Я піду ще на собрання, я попрощаюся зі своєю церквою. Молодь дорога, оцінім жертву Христа, оцінім церкви, де ми знаходимося. Оцінім служителей своїх, котрі плачуть за нас. Вони плачуть за нас перед Богом. І вже встали з колін, а мама каже до мене, ти щось знаєш? Кажу, знаю. А мама каже, то скажи мені. Кажу, мамо, мені треба вас оставити і в'їхати кудись у світ. Мама стала крепко плакати. І мама каже, чого ти мені не сказала, як приїхала додому ночі? Кажу, якщо б я вам сказала, то ви плакали б цілу ніч і не спали б. А мама каже до мене, а ти спала? Кажу, ні, я не могла спати. Але ви спали, а я підніму голову, подивлюся. Мама спить, а я плачу. Мамочко, ви не знаєте, що я вас оставлю і не знаю, чи з вами встрінусь і коли. І ми поїхали з сестрою в світ, як сказав Бог, і я взяла той адрес. А тоді я до сестри Марії кажу, що ти повинна зі мною їхати. Але поки ще Марійка в хаті була з нами, то Бог ще одного пророка прислав і то же саме сказав. Нині удалися із дому свого, ібо вот враг наближається к дому твоєму, а ти нині удались, і тільки одну одежду перемену, більш нічого не бери з собою. Як нам треба довіратися Духу Святому? І ми з сестрою поїхали. І там же, де я жила, один брат з Омська, з Росії приїхав, щоб поїхати туди засвідетельствувати. І коли ми стали молитися,
Бог мені не розрішає їхати. Кажу до брата, я не поїду. А він каже, із усім не приїдеш. Кажу, не знаю. А зараз ні. Ну, кажу, ви сохраніть мир душі своєї. Правда, ми помолилися, брат поїхав. Через урем'я присилає письмо і пише до хазяїна, де жила. Брат Петро, благодаріть Бога, то таке время було, що треба було наздогад все писати. Благодаріть Бога за свою дочку, що вона вам послушна, бо ви ж батько, ви сказали, що туди не йди, і вона не йде. Ви сказали, того не роби, вона того не робить такими примірами. І дуже добре, що вона вас послухала і осталася з вами. Кажемо, щось є. Щось є. Бог бачить і знає. Бог каже, я бачу ваші хождення і вашу життя предо мною. Провіраємо, чи воно соответствує Богові. І потім брат каже, що прокурор визвав. І каже, що сьогодні Бог дійствує, каже, дійствує. І що сьогодні Бог ісцеляє, каже, ісцеляє. І що ісцілив Поліщук Женю? Він каже, да, ісцілив. Ну, а ти ж хотів, щоб вона приїхала. Чому вона не приїхала? А брат так дивиться на його і каже, вона помолилася, і Бог сказав, щоб вона не їхала. А прокурор голову зогнув, трошки подержав, а потім підвів голову і каже, і що, зовсім не приїде? Каже, не знаю. А Бог до мене через пророка каже, не бійся, що твоє ім'я записано у прокурора в Омську, це від Ровного 7 тисяч кілометрів, браття сказали. Не бійся, що твоє ім'я там записане. Твоє ім'я записане на страниці Біблії. Брат дорогий, сестра дорога, молодь дорога, провірмо ми себе, де наші імена записані. Як нам скаже Бог? Він сьогодні вже до нас говорив. Він до нас буде говорити. Неоднократно Бог сохраняв. Чудно Бог робив. Ми співаємо такий псалом. Милості Господні вспоминай, читай. Всіх їх до єдиного серця повторай. А я кажу, Господі, стільки багатько, що я не сосчитаю. Не сосчитаю твоїх милостів, бо неоднократно бачила, як Бог зберіг, а багатько не бачила. В одному собранні є свідетельствою, може, стільки народу, як це сьогодні тут, може, більше. І я свідетельствую, і заходять поліцаї. 8 чоловік, як один, такі високі, рослі. А я так стою, свідетельствую, а на дорозі бачу, стоїть воронок і стоїть пару машин поліцейських. І я так подивилася, я як людина в плоті, задрожало серце моє, бо я знаю, що то таке мало бути. І в кінці я кончила свідетельствувати, а ще таким свідетельством, коли я свідетельствувала, то такими словами. Один брат, який перший сидів так, коло цієї подвишеності, підвів голову і каже, сестра Женя, прошу тебе, не сокращай. Може, ти останній раз на волі, може, ти останній раз говориш це свідетельство. Він багатько мені сказав, останній раз. Но ти, каже, не мовчи. І я так подивилася на його, і він зогнувся, і я поняла, що він став молитися. А я свідетельствувала. А вони стояли, слухали і дивились на мене. А браття перед ними стояли, служителя. Кончили один брат, я кончила свідетельствувати, і один брат каже, а тепер помолимося, поблагодаримо Бога за все. Я зійшла з тієї подвишеності і так стала на коліна.
і стою, молюся. І звідти брат один виходить з-под тієї подвишеності і каже: «Женя, давай за мною, там машина тебе жде, і ти вже втічеш, бо ти знаєш усе, ти понімаєш». Кажу: «Понімаю». І він так торопить мене: «Давай, давай, скоріше». Кажу: «Пождіть». І я так замолилася: «Боже, що скажеш ти? Боже, що скажеш? Як добре, як до нас Дух Святий говорить. Як добре, що ми хрещені Духом Святим, слава нашому Богові». А Бог каже: «Не делай этого, я сохраню». Я повірила і сказала братові: «Не буду втікати, не буду». Він каже: «Женя, ну ти ж понімаєш». Кажу: «Понімаю. Для кого той воронок стоїть?» Ми встали з молитви, вони взяли половину людей і вигнали звідти. Потім ще, ну вже стали ходити тако, і підходить один поліцейський, бере мене тако за руку і веде. Веде на дорогу, там воронок стоїть, я ж не знаю куди. Я тільки глянула догори і кажу: «Господі, останній раз бачу світле небо, останній раз дихнула свіжого воздуху». І теж пару мислень пройшло: «Останній раз. Ніхто мене тут не знайде, ніхто не посітить мене в цій тюрмі. Хай буде воля твоя». А він вивів на дорогу і каже: «Уході отсюда швидко». І я йду по дорозі: «Господі, куди йти?» Бачу, чотири сестрички стоїть. Я до їх підійшла, а вони кажуть: «Ти втікла?» Кажу, що ні, поліцейський вивів. А вони кажуть: «То якийсь, певно, добрий». Кажу: «То Бог добрий, то Бог йому очі закрив». Я кажу: «Так понімаю». І Бог сохранив неоднократно. Каже: «Не бійся, бо я з тобою. Я тебе не оставлю, не остав мене». До цього часу скільки раз смерть угрожала, скільки угрозів прийшлось перенести. Ну, вже зараз в Америці угрозів нема, але нападки сатани то бувають. Бо він не хоче, щоб ми спаслись, він нам хоче помішати, він нам щось хоче встроїти такого. Але як ми слухаємо Бога, дивимося на Біблію, на себе, на життя своє, Бог нас хранить. Їдемо в поїзді з посіщення. І я так сиджу коло вікна, голову зогнула, щоб ніхто не дивився на мене і я ні на кого, щоб бути неузнаним кимось. То я так сиджу, коло мене один брат сидить, а напротив два брата. Ми вчотирьох були. І десь поліція взялася, пройшли і стали так напротив мене, дивляться. Я вже все поняла. А цей брат, який з краю сидів, потім він говорив, каже: «Дивилися, потім один другого штовхнув, каже: ні», і пішли. Пішли, пройшли состав поїзда. Це було на Україні, не доїжджать Козятина. Ми їхали з посіщення. Пройшли, вернулися назад і знов стали і дивляться. Потім один поліцейський достає мою фотографію, дивиться і каже: «Це не вона, це брат той, який сидів з краю, він бачив і чув». Каже: «Це не вона». І вони пішли. А Бог до мене заговорив і каже: «На першій остановці сходьте». Я вже забула, яка була остановка тамечка після Козятина. І ми під'їжджаємо, кажу: «Браття, ми будемо сходити». Браття кажуть: «Да». Кажу: «Да, будемо сходити». Зійшли, і вони дивляться на мене. То що далі? Кажу: «Будемо молитися, що скаже Бог». Бог сказав тільки транспортом колісним, ну що, не поїздом і не самолітом. Таким,
і через Уремнє. Та є Уремнє ми мусили десь провести. Ми молилися, а Бог каже, не бійся. Як добре, що Бог каже, не бійся, дочко моя, сину мій, не бійся, я з тобою, я тебе не оставлю, слава нашому Богові, що Бог нас не оставляє. Хочеться такого Бога благодарити і не переставати благодарити за всі милості, за Його любов до нас. Хай Бог благословить кожне серце, кожного із нас на цьому місці, щоб ми задумалися над життям своїм. Ми всі ті, що йдемо до неба, ми всі ті, що віром, але провіримо на основанні Біблії життя свою. Будьмо послушні для Бога, для батьків, будьмо послушні за служителей наших, котрі моляться за нас, котрі плачуть за нас, щоб служителя не плакали од нас. Будьмо послушні. Хай Бог всіх благословить. І я благодарна Богові, що до цього часу Бог мені поміг. Хранить моє життя, укріпляє мене. А йому хай буде слава за все повіки. Амінь.